горах збирало село Цуцилю свій молодий цвіт, який поліг за волю України у національно-визвольних змаганнях 40-х-50-х років минулого століття. Так і утворився пантеон героїв. Прийшов час, і українська держава спорудила в їхню честь меморіал. Найперше, я дуже радий, що нам вдалося до Дня героїв цьогоріч оновити цей пам'ятник, цей меморіальний комплекс. Тут насправді є поховані ті люди, які боролися за незалежність України. Я би хотів сьогодні подякувати від всіх жителів нашого Надвірнянського району, депутатам обласної ради, так само голові Івано-Франківської обласної ради Олександру Максимовичу Сичу, тому що залучені кошти обласного бюджету складають 330 тисяч гривень. Так само дякую депутатському корпусу районної ради Надвірнянської за те, що ми змогли профінансувати даний об'єкт, його реконструкцію на суму 280 тисяч гривень. Надіюся, що така пам'ятка, яка є зараз в селі Цуцилів, вона буде добрим прикладом для наших наступних поколінь і згадкою про тих справжніх героїв, які боролися за нашу державу. Думки в нас не тільки учасники УПА починали, наші до того козаки воювали за Україну. І вже якось так, як, хоч як не це не сказати, що виходить, що ми постійно воюємо, українці воюють за незалежність України. Скільки воно вертятися, це навіть не кажу, чесно кажучи. Ну, я хочу два слова сказати, хочу привітати наших ветеранів УПА в російсько-українській війні цим святом. І ті, що на сході, ті, які вже воюють, яких нас з нами нема, ми їх пам'ятаємо. І всім здоров'я, наснаги, молодим людям, аби не забували, що таке Україна, захищали її. І не забували йти в армію, нас зараз бояться, щоб захищати Україну. В армію йдуть не то, що там відбути час, а щоб захистити Україну, щоб ворог бачив, що у нас є патріоти, які служать в армії. 23 травня – День героїв, День українських героїв. І дуже тішить те, що саме в День героїв ми посвячуємо, відкриваємо таке святе Боже місце, де поховані наші воїни Української повстанської армії. І це тішить, що ми це можемо робити в нас на Надвірнянщині. Тішить те, що є люди, які дбають про це. Тішить те, що спільно Надвірнянська районна рада і Івано-Франківська обласна рада виділили кошти на ремонт цієї, на тепер вже історичного місця і одного з чудів світу, я би сказав, нашої Надвірнянщини. І виділені кошти немалі, майже 600 тисяч з двох бюджетів. Тому тільки честь і хвала депутатам, що зробили це, і тим людям, які шанують українських героїв. Сьогодні Україна потребує героїв ще більше, тому що в нас боротьба йде як зовнішня, так і внутрішня, і це відрадно. І тішить те, я думаю, що разом маємо з кого брати приклад і разом здолаємо любого ворога. Слава Україні! Представники всієї області прибули на День героїв до поновленого меморіального комплексу у селі Цуцилю. Віддати шану приїхали і вихованці Прикарпатського військово-спортивного ліцею, а це представники 25 областей України. Під час заходу відправили панахиду за хлопцями, які вічним сном сплять на пантеоні героїв. Очільники області і Надвірнянського району, шкільна молодь села поклали квіти до пам'ятника і до кожної могили. Далі – хвилина мовчання. А потім звучить військовий салют. З 1944 по 1946 рік в селі Цуцилів Надвірнянського району знаходився постій Ланчанецького районного проводу ОУН, районний провідником якого був дух Василь Маланюк. Місце постою було обумовлено тим, що територія села Цуцилів була на межі двох надрайонів Станіславівського та Надвірнянського надрайонів, які разом з Тлумацьким, на той час Тлумацьким надрайоном, творили Станіславівську округу ОУН. Саме тому на території села Цуцилів, в основному на Квасняковому хуторі, за селом неодноразово перебували краєвий провідник Станіславівської округи ОУН Всеволод Михайло Хміль, референт Служби безпеки краєвого проводу ЯР, референт пропаганди краєвого проводу Чорногора, господарчий референт окружного проводу Ганді, які проводили зустрічі та наради з районними провідниками Надвірнянського та Станіславівських надрайонних проводів ОУН. В липні 1945 року в селі Цуцилів під час військової операції НКВД-стами була виявлена криївка, де знаходились господарчий референт окружного проводу ОУН Ганді
та господарчий референт Надвірнянського надрайонного проводу УН Сірко Михайло Кметюк, родом з села Добруть. Спаливши документи, провідники пострілялись. Тіла вбитих провідників НКВД-сти прив'язали до підвод та тягнули селом по дорозі до сільської ради, залишаючи за собою кривавий слід. Понівечені тіла були виставлені чекістами для опізнання та острогу під будівлею сільради під охороною солдат гарнізону. Вночі мертві тіла провідників районна боївка Служби безпеки з районним провідником Ланчинецького проводу УН Духом Василем Молонюком забирають тіла для захоронення, а нічну тишу розсікає залп із повстанської зброї, як остання почесть загиблим побратимам. На наступний день озвірілі чекісти виявили, що тіла вбитих зникли. Згодом могили були знищені та зрівняні з землею. Вже з 60-х роках Василь Маланюк і колишній районний провідник Ланчинецького проводу ГУН після повернення з таборів ГУЛАГу встановлює невеликі металеві хрести на місці поховання референта окружного проводу ГУН Ганді та господарчого референта Надвірнянського надрайонного проводу ГУН Сірка Михайла Кметюка. Їхні місця саме знаходяться зараз на меморіальному комплексі. А також в інших місцях, де були похоронені побратими, щоб зберегти місця їх захоронення з надією, що прийде час і на цьому місці постане меморіал загиблих героїв УНУПА. Наприкінці 80-х років цей час прийшов. В 1990 році, в час національно-патріотичного відродження в нашому краї, з ініціативи та за задумом Василя Маланюка з жителями села Цуцилів розпочались роботи по будівництву меморіального комплексу УНУПА за участю львівського скульптора, що виготовив барельєф повстанця Української повстанчої армії. В 1992 році було завершено спорудження меморіалу за кошти жителів села Цуцилів. На жаль, на сьогодні вже немає славної пам'яті Василя Маланюка, а також жителів громади села Цуцилів, Коржа Василя, Ткачука Федора та Коновалюка Василя, що брали найактивнішу участь у його спорудженні. 6 вересня 1992 року меморіальний комплекс УНУПА урочисто за участю владики Павла Василика, священства Надвірнянського деканату, керівництва обласної та районної влади було освячено. На цьому робота не була припинена. Протягом багатьох років проводилась пошукова робота. За свідченням колишнього районного провідника ОУН Ланчинецького району Духа Василя Маланюка проводились розкопки місць поховань учасників визвольної боротьби УНУПА, жителів села Цуцилів та проводились перезахоронення тлінних останків на меморіальному комплексі. В 1999 році розпорядженням обласної державної адміністрації від 26.05.1999 року номер 446 меморіальний комплекс УНУПА внесено до реєстру пам'яток історії місцевого значення. На жаль, місця захоронення 22 вояків Української повстанчої армії та провідників ОУН, жителів села Цуцилів, на сьогоднішній день залишаються невідомими, а їхні могили зараз на меморіальний комплекс, на меморіальному комплексі символічними. Тож, в 47 могилах на меморіальному комплексі увічнено пам'ять 43 учасників визвольних змагань жителів села Цуцилів. Це вояки УПА, провідники ОУН районного проводу, референти Ланчинецького та Надвірнянського надрайонного проводу ОУН, станичні ОУН, санітарка та зв'язкова Станіславівського окружного проводу ОУН. Крім жителів села Цуцилів, на меморіалі похоронені вояк Української повстанчої армії з села Грабовець, вояк Української повстанчої армії з села Красна, господарчий референт Надвірнянського надрайонного проводу ОУН Сірко Михайло Кметюк та референт краєвого проводу Ганді. Прізвища референта краєвого проводу на псевдо Ганді та вояка Української повстанчої армії з села Красна, на жаль, на сьогодні ще так і не встановлено. З часу побудови меморіального комплексу пройшло 28 років, тому виникла необхідність проведення ремонтних робіт. Сьогодні ми дякуємо Богу, що мали можливість продовжити справу, яку реалізував з громадою наш дід, колишній районний провідник УН Ланчинецького району Василь Маланюк. Але цю добру справу ми не змогли б реалізувати без підтримки голови Івано-Франківської обласної ради Олександра Сича, голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олега Гончарука, голови Надвірнянської районної ради Івана Гурмака, голови районної державної адміністрації Олександра Кеніса та наших колег-депутатів Надвірнянської районної ради та обласної ради. Користуючись нагодою, хочу висловити слова вдячності керівництву області, району та депутатам від себе та від свого брата Миколи Андрейчука та
громади села Цуцилова за те, що підтримали наші клопотання, і на ремонтні роботи було виділено 280 тисяч гривень з обласного бюджету та 330 тисяч гривень з районного бюджету, що дало можливість провести необхідні ремонтні роботи на меморіальному комплексі. Окремо слова вдячності висловлює приватному підприємцю Турєву Василю Федоровичу, який проводив дані роботи. Шановна громада, пам'ять не має ціни, вона безцінна. Як підтвердженням цього хочу привести слова Дмитра Мирона Орлика, громадського та військового діяча, члена ОУН, убитого гестапівцями в Києві в 1942 році. Держава зберігає та передає грядучим поколінням не лише матеріальні здобутки, але й твори духу, і думки, прапори великих історичних чинів та пам'ять про великі подвиги і історичні постаті. Сьогодні, на жаль, коли через засоби масової інформації нівелюються духовні та національні цінності, тому знову, особливо сьогодні, гостро постає питання збереження нашої історичної пам'яті та національної ідентичності. Але вшанування пам'яті героїв не перетворюємо в політичні змагання. Найкращим збереженням пам'яті про героїв буде, якщо ми виховаємо нашу достойну молодь, достойну, яка буде достойна героїв визвольної боротьби ОУН-УПА 40-х, 50-х років та героїв сьогодення, що зараз в ці хвилини воюють та гинуть на фронті з московським окупантом. Перш за все хочу вам передати слова вітання сьогоднішнім святом з Днем українських героїв від голови обласної державної адміністрації Олега Романовича Гончарука. Знаю, що запрошувало керівництво району його сюди, але зараз на території району перебуває віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко в зв'язку з стихією, яка була цими днями. Знаєте, багато біди не робили і проводяться засідання оперативного штабу з ліквідації наслідків. Тому він перебуває зараз, на жаль, в супроводі Геннадія Зубка разом з ним на території області. Але також просив передати вам слова подяки за ту незмінну, справжню, немітингову, непоказушну, патріотичну позицію, яку демонструє село Цуцилів впродовж останніх років. Сьогодні не місце для політики, тому про політику не будемо говорити, бо цей меморіал з'являвся тут не через політику, а через те, що тут, в Цуцилові, жили патріотичні люди, яким боліла Україна і які не могли бути байдужими до її долі. І ми бачимо, що і зараз мешканці Цуцилова підтримують це і демонструють свою позицію надалі. Мені дуже приємно бути зараз тут, бо сьогодні в області всюди проходять подібні заходи, вшановують героїв, відбуваються заходи за участі наших дітей. Але тут ми бачимо, як треба ставитись до цієї пам'яті, як треба її шанувати. І відновлення цього меморіалу – це дуже добрий приклад для багатьох, на жаль, нерадивих керівників наших сіл і громад, які не можуть впоратися своєю відповідальністю і привести до порядку ті численні могили, символічні могили, які знаходяться по селах. Пам'ятаємо, люди старшого покоління, початок 90-х, коли практично в кожному селі подібні комплекси меншого масштабу створювалися. На жаль, нині не всюди є траву кому покосити коло тих комплексів. І насправді це наша біда, бо не дивлячись на те, що Україна вже має скоро там 28 років, так? Ми мусимо знову боротися за нашу пам'ять, за нашу мову, за нашу віру. І не тільки там на Сході, на українсько-російській війні, але й, на жаль, всередині нашої країни. Але я переконаний в тому, що ми переможемо. І там, і тут. Вітаю вас святом! Сьогодні ми всі разом святкуємо свято День Героя. Мене переповнюють два почуття. Почуття гордості і почуття вдячності. Вдячності тим людям, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. Щойно звучала пісня, і не випадково пролетів лелека. Всі замітили це. І не випадково сьогодні ми у Цуцилові. Не випадково. Саме тут місце, де
небайдужі односельчани шляхом різних дій, історичних документів, історичної пам'яті, розповіді очевидців змогли знайти тих своїх односельчан, які боролися, віддали життя, перепоховати їх сюди. Знаю, що навіть з Чорних Ослав сюди перевозили тіла загиблих, які були там закатовані. Хочу всіх привітати з цим святом. І хоча це свято сьогодні не є державним, на жаль, але як ми з головою щойно два слова переговорили, і Покрови колись не було державним святом. Я думаю, що в нас багато роботи, спільної роботи, розумної роботи. Захищати Україну на всіх фронтах. А молодь наша, звичайно, повинна перейняти в нас цей подих, знайти тих людей, які сьогодні ще невідомо, де вони поховані. Але я думаю, з часом будуть розкриті архіви КДБшні, які не всі чомусь сьогодні хочуть відкрити. Ми узнаємо, і статус-кво, справедливість буде на місці. Сьогодні, вшановуючи героїв тут у нашому Надвірнянському районі, в селі Цуцилів, і всіх героїв української держави, української нації, адже сьогодні свято героїв, яке засноване ще в далеких 40-х роках організації українських націоналістів, ми мусимо і маємо згадати тих героїв, які віддавали життя, починаючи з княжої доби до сьогодення, за українську державу, за українську націю. Це в першу чергу маємо згадати Миколу Міхновського, Сима Петлюру, Євгена Коновальця. Маємо згадати тих хлопців, які рівно 5 років назад, 51-ї бригади під Волновахою, загинули смертю хоробрих від московських захватчиків. Саме московських захватчиків, тих, які топчуть по сьогоднішній день нашу землю. Саме тих ворогів, проти яких воювали ці хлопці, які по праву руку від мене поховані. Саме тих московських захватчиків, які по сьогоднішній день б'ють з нашої землі, із наших людей, із наших наші ресурси. Саме тих, які зараз хочуть з цими, які прийшли, щось домовлятися і говорити. Нема ще про що з ворогом говорити, товариство. Тому, звертаючись до вас сьогодні, до всіх жителів Цуцилова, до тих, хто мене чує, хто ще буде чути, як ніколи важливо єднання сьогодні української нації. Як я вже говорив сьогодні в Надвірні, єдність має бути 100%. Не 25 і не 75. 100% нація має бути єдина і перемагати на майбутніх виборах, перемагати в московсько-українській війні, перемагати ворога із режиму внутрішньої окупації, який окупував наші всі ресурси, як телевізійні, як засоби масової інформації, як чинить розкол в нашій українській церкві і старається знищити нашу мову та культуру. Тому, друзі, ці слова, які я зараз говорю, мають закарбуватися в кожного в голові. Це не має бути після сьогодні розійшлися і забули. Ми маємо пам'ятати те, що на протязі останніх років нам розказували всякі слова гарні, пафосні, а нас заколисували і робили свою темну справу. Тому, друзі, пам'ятаючи про це, пам'ятаючи про наших хлопців, які віддають життя кожну хвилину за нашу українську державу, навіть вчора чи позавчора попали в полон 8 хлопців під Новотроїцьком. Навіть цих хлопців треба сьогодні шанувати, бо вони там, напевно, їх катують. А хтось хоче з ними вже говорити і референдуми творити. Тому, друзі, тільки разом ми зможемо здолати цього ворога. Але маємо пам'ятати, всі, кому не байдуже доля української держави, стати пліч-о-пліч і захистити її. Тому, не посоромивши слави героїв наших, і захистити майбутніх дітей разом до перемоги. Відзнакою за заслуги перед Надвірнянщиною у День Героїв нагородили і героїв сьогодення, учасників АТО. А саме село Цусилів отримало подяку від 93-ї механізованої бригади, яка нині захищає нашу незалежність на сході України. Там під дубом на Мураві повстанець вмирає, тяжка рана в його грудях кров'ю стікає. І не бачить стара мати смерті свого сина. І не чує слів прощальних, молода дівчина. Чорні очі запалися, устеньки згоріли. Пишний чуб уже померхлий, личко помарніле. Нема поруч його батька, не уздрить дівчину. Нема кому посадити в головах калину.
чорний ворон кружляючий, над повстанцем кряче, темна хмара за ним слізна, дрібним дощем плаче. Та покотиться тая пісня далеко світами, і розкаже, як повстанець бився з ворогами, як неволі свою землю не зганьбив, не кинув, як за волю України він в бою загинув. Минуть літа, нас не стане, прийдуть нові люди. Тільки слава тих, що впали, вічно жити буде. Я України син і щирогордий син, ні в серці не потух, її не спорний дух. У мене є одна проча сторона, свічуся в роси, бо я в країни син.